Вітаю, в ефірі «Кордон держави». Міжнародні військові навчання «Сібрис» традиційно проходять на півдні України та в акваторії Чорного моря. І 2017 рік не став виключенням. Про хід навчань та участь у них українських прикордонників дивіться у нашій сьогоднішній програмі. Одеса. Зазвичай це місто-герой асоціюється у нас із відпочинком, теплим морем, привітними мешканцями та яскравим гумором. Однак цього року Одеса в черговий раз стала епіцентром міжнародних військово-морських навчань «Сібрис». Масштаб цьогорічних маневрів важко переоцінити. 16 країн-учасниць, більше 3,5 тисяч військовослужбовців, 30 кораблів і катерів, 22 одиниці авіатехніки, більше 100 бронемашин і танків. Основна відмінність від попередніх навчань – так званий режим вільної гри. Це означає, що цього року елементи «Сібризу» не мали чіткого сценарію. Підрозділи виконували завдання по мірі їх надходження. Керівники навчань кажуть, що це показник найвищої майстерності. Ці навчання безпосередньо – це наша відповідь. 10 тим ідеологам, які зараз проводять гібридну війну проти України і відкрито висловлюють загрозу всьому людству і відкрито виклик просили щодо нормально цивілізованого світового порядку. Неспокій, нові загрози, хитка безпекова ситуація, на жаль, стали ознаками сьогодення. Зокрема, і в Чорноморському регіоні. Анексія Кримського півострову, агресія Росії на Донбасі та військовий конфлікт у Сирії – тому підтвердження. За таких умов відповідь на ці виклики має бути своєчасною та твердою. «Сібрис» – це велика можливість для поглиблення співпраці. Адже його перевага – це те, що всі країни-учасниці можуть ділитися досвідом. Нам потрібно співпрацювати, адже разом ми сильніші та можемо протистояти ворогу та загрозам, що є в цьому регіоні. Військово-морські маневри в Чорному морі та на його берегах уже стали традиційними. Починаючи з 1997 року, на українському Чорноморському узбережжі проходять міжнародні навчання «Сібрис». Країни-організатори – США та Україна. Проте навчання відкриті і для інших держав. Україна, Грузія, Туреччина, Румунія та Бельгія – це далеко не увесь список країн-учасниць. Загалом на суші, на морі, під водою та в небі відточували свою майстерність військові з 16 країн. Серед них були і українські прикордонники. Під час тренувань Державна прикордонна служба була представлена відразу в 3 компонентах. І причому наземному компоненті це було вперше. Дунай – головна судохідна артерія Європи. Саме тут учасники «Сібризу-2017» відпрацьовували вправи з маневрування та висадки десанту. За легендою цього елементу навчань, аеродром у місті Болград захопили незаконні збройні формування. Інтернаціональний морський десант за лічені хвилини висадився на берег та почав наступ. Участь у звільненні аеродрому взяли і бійці прикордонної комендатури швидкого реагування. Висадили з середнього десантного корабля та зайняли огневі позиції, і вогнем наші мінометні застави прикривали наступ морських піхотинців. У цей час на морі було теж неспокійно. Найбільш вражаючий елемент навчань – морська компонента.
У ході виконання цього елементу тактична група у складі турецького, румунського, двох українських та двох американських військових кораблів висунулася в акваторію Чорного моря. Завдання – відпрацювати бойове злагодження, маневрування та стрільби понад водним та повітряним навчальним цілям. Прикордонний корабель морської охорони Григорій Короп'ятников відстрілявся не гірше за іноземних колег. Повітряна мішень була зброшена з літака САП, парашутна мішень. Морська ціль була надувна мішень на відстані близько двох морських миль. Особовий склад артрозрахунку з завданням справився, ціль уражена. Одна з найбільших фобій Російської Федерації – присутність військових кораблів країн-членів НАТО поблизу анексованого Криму. У ході Сібризу цей страх таки став реальністю. У відповідь росіяни дали про себе знати. Маневрування іноземних військових кораблів згідно плану навчань «Сібриз-2017» у складі тактичних груп не залишило байдужим і нашого східного сусіда. І ось уже кілька годин розвідувальний корабель під прапором Російської Федерації супроводжує тактичну групу з американських, турецьких, українських та румунських кораблів. Таке брязкання радянським залізом стало вже візитною карткою дій Російської Федерації. Проте чимось більшим вони відповісти просто не можуть. Цього року ювілейний 20-й Сібриз пройшов із особливим розмахом. Новинкою в порівнянні з минулими роками стала участь турецького підводного човна. За планом навчань він виконував роль ворожого корабля, а учасники повинні були знайти та знешкодити цю тренувальну ціль. Схожий сценарій розіграли і поблизу берегів Ісландії. На півночі Атлантичного океану мали місце цьогорічні військово-морські навчання НАТО «Спритний мангуст». Мета маневрів – посилення безпеки в кризовому морському регіоні – перегукується із «Сібризом-2017». 11 бойових кораблів, 8 літаків і вертольотів, 5 підводних човнів та більше 2000 моряків і пілотів. Представники 10 країн-членів Альянсу відпрацювали протидію ворожим підводним човнам і кораблям. «Спритний мангуст» – це надводні та підводні навчання за участю військово-морських сил армій країн-членів НАТО. Головна мета – покращити нашу боєготовність і навики, а також обмінятися досвідом. Ці навчання максимально наближені до реальності. Сучасні виклики безпеці вимагають ударів у відповідь. Тому, коли навчання проходять у таких масштабах і працює настільки величезний міжнаціональний військовий механізм, кожна його деталь має функціонувати бездоганно. Повітряна розвідка, передача інформації та транспортування персоналу – такі завдання було покладено на прикордонну авіацію в ході «Сібризу-2017». Авіація Державної прикордонної служби брала участь в міжнародних навчаннях «Сібриз». Виконали перевезення особового складу на визначений майданчик вертольотом Мі-9. І літак Да-42 виконував завдання по моніторингу наземної обстановки та передачу даних до наземних підрозділів. За планом «Сібризу» елементи навчань відпрацьовувалися практично усюди. У повітрі, на суші, на воді та навіть під водою. Водолази говорять, що у представників їхньої професії немає мовного бар'єру з іноземними колегами. Аби порозумітися на морській глибині, у хід йде мова жестів. Одним з навчальних місць було умовне судно-порушник, на якому виконувала свої завдання прикордонна оглядова група. Спочатку судно штурмували армійці, однак другу хвилю захоплення забезпечили саме морські прикордонники. При
прикордонний відділ спеціальних дій на воді, підрозділ, який виконує специфічні завдання. Коли ситуація на морі виходить з-під контролю, з неба з'являються ці хлопці у водолазних костюмах. Цього року підрозділ другий виконує право безпарашютного десантування на воду. Більшість персоналу вдосконалює свої навички, тобто стрибає вдруге, але сьогодні є і новачки, так як в мене зараз 5. У цьому році ми стрибаємо з іншого гелікоптера в інших погодних умовах, тому отримуємо досвід, необхідний нам для реагування у разі загострення обстановки. Результати «Сібризу-2017» можуть вразити навіть людину далеку від військової справи. Під час навчань кораблі пройшли більше 5 тисяч морських миль та виконали 60 елементів навчань. Військові більше 850 разів стрибали з парашутом. Більше 300 польотів здійснили льотчики з загальним часом нальоту 240 годин. Дайвери більше 300 разів занурювалися у море і в сумі перебували під водою більше 75 годин. Береговий, морський, повітряний та підводний компоненти. Такими були цьогорічні ювілейні навчання «Сібриз». В умовах сучасного стану безпеки вони є надважливими. Адже українські військові разом із представниками країн НАТО відточують свою майстерність, аби реагувати на виклики сьогодення. Побачимо, які результати принесуть докладені спільні зусилля. Ви дивилися «Кордон держави». Зустрінемося рівно за тиждень.